Російські ЗМІ продовжують розповсюджувати фейкову інформацію на різних соціальних ресурсах. Сьогодні ми з вами розберемо конкретний приклад їхніх продуманих історій, на які не варто вестися. Отож, одна з них про те, що в першій владі України нібито є ізраїльський паспорт. Вони пишуть, що Олена Зеленська отримала його під час останнього візиту до цієї країни. Однак опублікований пропагандистами документ має безліч помилок і доказів підробки, які неможливо не помітити. Розпочнемо з того, що дата видачі документу 19 червня 2023 року, а дата закінчення дії – 18 червня цього ж року. Тобто видача паспорту після закінчення його дії має вигляд не зовсім реалістичної, погодьтеся. Також, якщо пильніше придивитися до опублікованого фото, то на ньому є різні шрифти. Це вказує на те, що дати і надписи були вирізані з різних документів або зображень. Крім цього, формат паспорта застарілий та неактуальний. У відкритих джерелах можна без проблем знайти такий шаблон ізраїльського паспорта, що й зробили пропагандисти. А ще слова на івриті в документі написані неправильно і перекручені. Щодо фото Олени Зеленської, то світлину банально вкрали з офіційної телеграм-сторінки першої леді. Також в інформаційному полі знову почали з'являтися тривожні дописи щодо можливого теракту на Запорізькій атомній електростанції. Загроза щодо виникнення надзвичайної ситуації нікуди не поділася, оскільки контроль над ЗАЕС наразі в руках росіян. Проте варто розібратися, де факти, а де фейки з цього приводу. Радіобіологиня Олена Паренюк наголошує, попри те, що радіація може мати страшні наслідки для здоров'я, проте, цитую, не обов'язково означає апокаліпсис для нас усіх. Фахівчиня додає, що в разі реалізації другого сценарію Херсон в більшій небезпеці, ніж Запоріжжя, бо Запоріжжя знаходиться вище за течією Дніпра. Основна суть в тому, що питання радіації та атомних станцій мають дуже багато нюансів, щоб категорично щось прогнозувати. Та що ж робити в разі радіаційної ситуації? Не панікувати та довіряти владі. Якщо вам не роздали калій йодид, значить він вам не потрібен, а люди, які перебувають у потенційно небезпечних місцях, уже його отримали. Також МОЗ наполегливо рекомендує не вживати калій йодид для профілактики, оскільки він може загрожувати вашому здоров'ю. Коли російські пропагандисти поширюють таку інформацію, то працюють виключно на створення паніки та недовіри до представників органів державної влади. Тому не ведіться на такі повідомлення, перевіряйте інформацію і довіряйте тільки перевіреним джерелам.